Дорогі українці, дорога всесвітня українська громада! Сьогодні маю честь звернутися до вас зі словами привітання з нагоди величної дати для всього світового українства. 55 років від часу створення Світового конгресу вільних українців. Саме цього дня, 55 років тому, наші славетні попередники зібралися на перший всесвітній конгрес у Нью-Йорку, щоб голосно заявити на весь світ: Україна була, Україна є і Україна буде. Яка б відстань не розділяла нас, де б ми не жили, ми горді бути українцями. Ми єдині, сортовані та об'єднані нашими традиціями, мовою, вірою, нашою національною пам'яттю та нашою любов'ю до України. Від часу свого створення і до 91-го року Світовий конгрес вільних українців був потужним голосом вільної України у світі у той час, коли вона перебувала під радянсько-російським ярмом. Українські діаспори допомагали здобувати незалежність, всіляко підтримуючи національно-демократичні сили у їхній боротьбі всередині України та адвокуючи визнання української держави у світі. Саме зусиллями організованої діаспори незалежна Україна здобула швидке визнання країн Заходу у 91-му році, а також була забезпечена легітимність перехідного демократичного уряду після Революції Гідності в 14-му році. Спочатку повномасштабного вторгнення Російської Федерації мільйони українців діаспори включилися у захист України. Вони приєдналися до Збройних сил України, збирали гуманітарну та військову допомогу, організовували регулярні масові демонстрації, спонукали політики своїх країн активніше допомагати нашій державі, співпрацювали ЗМІ для забезпечення суспільної підтримки України та опікувалися українськими біженцями по всьому світу. Лише за перші місяці з початку повномасштабної війни кампанія Світового конгресу українців «Unite with Ukraine» зібрала понад 40 мільйонів доларів на спорядження та усім необхідним захисникам України. Загальна сума допомоги від світового українства перевищила 500 мільйонів доларів. Гуртуємося довкола Світового конгресу українців. Разом ми – українська сила. Слава Україні! Героям слава!